сьогодні говоримо про відповідальність. Останній місяць Дніпро накрила гучна хвиля кримінальних скандалів. Заступник міського голови та топ-чиновники департаментів опинилися у розшуку або у стінах суду. Чому так вийшло та хто слідкує за тим, аби бюджетні кошти не розкрадали? Отже, перше, що потрібно зрозуміти, Дніпровська міська рада не витрачає бюджетні кошти напряму. Тобто міський голова, депутати чи чиновники не можуть залізти в наш з вами гаманець та купити те, що захочуть. Аби використати бюджетні гроші та для координації роботи, створюють спеціальні виконавчі органи в окремих напрямках – департаменти. Ви, мабуть, чули про таке. Департаменти ж складаються з управлінь. Також в їх підпорядкуванні працюють як окремі юридичні особи – комунальні підприємства. Отже, департаменти, комунальні підприємства та просто комунальні заклади – це саме ті структури, які замовляють послуги, купують товари та виконують роботи. Вони виступають замовниками, а їх керівники підписують відповідні договори та акти, які в подальшому стають підставою для виплати бюджетних коштів підряднику. Звісно, це спрощений та ідеальний варіант. Ми живемо в час відкритих або майже відкритих даних. Слідкувати за розподілом бюджетних коштів за допомогою порталів «Прозоро» та «ЄData» стало легше. А єдиний реєстр судових рішень дає можливість побачити, що роблять правоохоронці, аби притягнути до відповідальності наших місцевих корупціонерів. Отже, ми покуприсалися у реєстрах та вирішили показати вам декілька кримінальних справ, у яких тривають слідчі дії. Почнемо з департаментів Дніпровської міської ради. Департамент житлового господарства Дніпровської міської ради. Керівник – Грицай Владислав Вікторович. Тут і укладання договорів поза тендерними умовами, тобто до 200 тисяч гривень, виведення грошей через фізичних осіб, внесення недостовірних даних в акти виконаних робіт, використання будівельних матеріалів, що не відповідають кошторису. Департамент благоустрою та інфраструктури. Керівник – Лисенко Михайло Олександрович. Маємо організацію перемоги у тендері з паспортизації вулиць потрібного підприємства, укладання з ним договору, внесення недостовірних даних в акти виконаних робіт, розподіл незаконного прибутку. Потім наш горе, новий міст та навіть сумнівна реконструкція навчального закладу. Департамент гуманітарної політики. Керівник Сушко Ксенія Анатоліївна. Як то кажуть, на святому, на дітях заробляють. Розіграли тендер на обладнання харчоблоку між спорідненими фірмами, ще й завищили вартість. Попередній директор департаменту підписував договори ремонту шкіл та закривав акти з рахунками, хоча грошей на це у бюджеті не заклали. Та невдалий ремонт дитсадка, поля і школи. Департамент соціальної політики. Керівник – Підлубний Едуард Станіславович. Уявляєте, слідчі вважають, що на придбання соціального житла 200 тисяч гривень розтратили. А тепер трохи криміналу від комунальних підприємств. Вони діють як окремі юридичні особи. Комунальне підприємство «Дніпродорсервіс». Виконуючи обов'язки керівника Герасимов Дмитро Геннадійович. Все просто. Де «Дніпродорсервіс», там установка дорожніх знаків та світлофорів, на яких теж можна нагріти руки. Комунальне підприємство «Міські причали». Керівник – Михайлюк Павло Олегович. А пам'ятаєте річкове таксі, коли міст перекрили повністю? Кораблики такі безкоштовні ходили по Дніпру. Так от 1 мільйон гривень з бюджету там і загубили. Комунальне підприємство «Гідроспоруди». Керівник – Лазарів Валентин Володимирович. Хтось мав би отримувати в порядку зливні каналізації та ливнівки, а по факту просто виводили гроші за допомогою працівників підприємства. Комунальне підприємство «Комунжилсервіс». Виконуючи обов'язки керівника Тетякін Валерій Володимирович. Котельні мали б гріти, так? Але не тоді, коли за їх будівництво сплачують із бюджету. Коли ж це гроші громади, то можна підписати акти виконаних робіт, яких насправді не проводили. Ви можете задати логічне питання, навіщо взагалі про все це говорити? Тримайте відповідь. Увага суспільства зменшує ризик договорників. А всі події, що отримали резонанс у ЗМІ, складніше приховати. Задайте собі резонне питання.
Якщо чиновник знає, що може безкарно красти, чи зупиниться він?